органі в залі Хмельницької обласної філармонії йде репетиція концертної програми «Колядок та щедрівок. Різдвяна ніч». Солістка Олена Лапко каже, артисти виконують традиційні українські колядки. Це авторські обробки народних пісень. У нас є композитори в хорі, які написали дуже красиві обробки на народні колядки. Ми теж будемо їх виконувати. Взагалі звучатиме душа українського народу. Я особисто буду виконувати неймовірно красиву і мелодичну колядку «У Надії Божа мати не мала де сина мати». Аби урізноманітнити цьогорічний концерт, каже режисерка Юрія Алєксєєва, до програми обрали як нові твори, так і призабуті. Також залучили до дійства українські обрядові символи. Взяли твори від дохристиянських часів до сучасних колядок. Наприклад, у нас є колядка часів УПА, яка дуже актуально звучить саме сьогодні. Я просто намагалася привнести символи, які, на мою думку, є суто українськими і які, я вважаю, на сьогоднішній день можуть нам подарувати перемогу і мир. Так, наприклад, віночок – це є символ перемоги та миру, дідух у нас буде. Щороку різдвяні концерти проводять з надією на те, що наступний рік має бути кращий, каже головний диригент Академічного муніципального камерного хору Ігор Цмур. Кожен концерт – це кожна історія різдвяна, кожен концерт – це нові колядки, нові щедрівки. Ми стараємося, намагаємося вишукувати все новіші обробки наших сучасних композиторів. Хочеться показати як найкраще надбання нашої української хорової сучасної музики. Концерт «Колядок та щедрівок. Різдвяна ніч» відбудеться у філармонії 5 січня о 18:00. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.